тут не лікуємо поранення, ми не лікуємо рани душевні, фізичні і так далі. Це про реінтеграцію суспільства, це про те, що людина навіть без кінцівки може почувати себе на своєму місці, відчувати підтримку колективу, мати можливість здобувати певних спортивних результатів, показувати себе на змаганнях, навіть на міжнародному рівні, і розвиватися в цьому напрямку далі. Звичайно, тут є своя специфіка, тому що кожна ампутація є унікальною, і навіть якщо вона візуально однакова у двох атлетів, це не значить, що вони однаково її відчувають, і до кожного потрібен індивідуальний підхід. Треба методом перебору підібрати саме ту техніку, яку людині робити комфортно. Треба зрозуміти межу між тим, що людина не може робити саме цю техніку або цей рух, тому що їй незвично, або тому що вона фізично не здатна його зробити через там обмежену рух з кінцівки, суглоби і так далі. Тому, звичайно, є певні складнощі, але джиу-джитсу є дуже адаптивний вид спорту, і для кожного можна підібрати техніки, які будуть працювати саме для нього. Фізичне виховання в цьому плані в мене, ну, як на другому плані стоїть, бо мені серед цивільних мені трохи важко спілкуватись, і взагалі то я такий люблю більше вдома посидіти, бо на вулиці багато тригерів, а тут я приходжу, спілкуюсь з хлопцями, і в мене велика до них повага, бо тут, ну, всі хлопці з якимись пораненнями, ампутаціями, і вони не там сидять вдома і жаліють себе, а приходять і показують тут рівень, показують, наскільки вони сильні. Ну, я не знаю, як це іншими словами описати. Дуже велика повага, і мені приємно тут знаходитись.